Успішний похід Святослава на Болгарію перервала тривожна звістка з Києва. Місто взяли в облогу печені. Святослав поспішив на допомогу киянам. Розбивши кочовиків, він знову став збиратися на Дунай. І тільки на благання старої Ольги ненадовго затримався на берегах Дніпра. Поховавши матір, Святослав роздав землі синам своїм. Ярополка залишив у Києві, Олега відрядив до древлян, а Володимира, сина ключниці княгині Ольги Малуші, посадив у Новгород. У той час, коли князь гнав від Києва печенігів, повстали болгари. Їм вдалося вибити русів з Переяславця. Святослав із головною дружиною прибув на Дунай і взяв штурмом столицю. Тепер уже вся Болгарія підкорилася київському князю. Імператор Іоанн Цеміський почав вимагати, щоб Святослав покинув Болгарію. Київський князь гордо відповів, що скоро сам буде в Константинополі і вижене греків до Азії. Між Руссю і Візантією розпочалася нова війна. Спочатку перемога була на боці імператора. Святослав мусив із залишками війська повернутися назад. Після цього, приєднавши до своєї дружини болгар, угорців і тогочасних союзників печенігів, князь, спалюючи міста і села, зміг дістатися до стін Адріанополя. Тут грекам вдалося хитрістю розбити печенігів і вийти в поле проти ослабленого руського війська. Святослав поглянув на велику силу супротивника і звернувся до своїх воїнів зі словами: «Не посоромимо землі руської, та поляжемо тут кістьми. Мертві бо сорому немає». У цій битві руська дружина розгромила ворога. Імператор втік до Константинополя, а за ним вирушило Святославове військо. Щоб зупинити князя, імператор вислав йому назустріч послів із дарунками. Руський князь навіть не глянув на золото, покладене до його ніг. А коли піднесли зброю, то Святослав не міг натішитися тим подарунком і велів дякувати імператору. Грецький посол так переказав своєму володарю: «Лютий ся чоловік мусить бути. Про багатство не дбає, а за зброю хапається. Нема що робити, треба давати йому данину». Задоволений Святослав з військом повернувся до Болгарії. Наступного року візантійці першими розпочали військові дії. Перекривши своїми човнами гирло Дунаю, Цеміський перейшов на Балкани. На чолі відбірного легіону невмирущих, за підтримки 13 тисяч кінноти і 10,5 тисяч піхоти, він раптово з'явився під стінами болгарської столиці. Після кількох безуспішних атак, якими керував сам імператор, візантійці спалили палац разом з його захисниками. Святослав почув про загибель своїх воїнів, коли стояв з дружиною в укріпленому стані на березі Дунаю біля фортеці Доросток. Під її стінами і розгорілися головні битви цієї війни.